Добрий день, ми з Миколаєва. Тут у будинку офіцерів і флоту з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну працюють волонтерські організації. Понад тисячі людей щодня роблять свій внесок у перемогу. Роботу у будинку офіцерів флоту почали з виготовлення коктейлів Молотова 26 лютого. Потім люди почали об'єднуватись та збирати тут допомогу для військових, територіальної оборони та обласної варти. Тепер волонтери працюють за двома напрямками. Перше – це блокпости, їх обустройство, це шини, пісок, блоки, їжі, колючки. Це їх була спочатку постройка, а зараз вже коректировка. І ми робимо все можливе, щоб це були не просто кучі, а це було реальні укріплення. І зараз над цим працюється, все удосконалюється. А другий напрям ГДОВ – це допомога така, як речі, їжа, віщовка для також для блокпостів, для часткової для тероборони і для мунварти. З перших днів війни у ДОФі Оксана. Жінка організовує для присутніх гарячі напої та їжу, яку привозять волонтери. Люди там десь пости роблять, так приїжджають сюди, щоб на наступне місто поїхати, і ми питаємось якось їх нагодувати. Почали з коктейлів на полу, а потім потрошки хто де себе знайшов. Чим ви мотивовані? Перемогою. Миколаєвець Олександр Малявський з початком повномасштабної війни поновив свою велокур'єрську службу. Чоловік із друзями доставляють ліки та харчі тим, хто цього потребує. У вільний від доставки час допомагає у ДОФІ. Допомагаємо кому треба, у кого знайомі виїхали, але бабусі або матері, які не можуть дістатися чи до лікарень, чи до аптек, чи до продуктових магазинів. Ми дуже намагаємося їм допомогти, тому що це незахищена група населення, яка зараз, на жаль, дуже боїться, та ми все розуміємо і намагаємося якомога швидше і якомога якісніше доставити їм те, що їм потрібно. На велосипеді? На велосипеді, по так. Снігу. По снігу, так. У будинку офіцерів флоту працюють більше тисячі людей. Робота організована по секторах. Адміністратори, координатори, зав складами, кур'єри, сортувальники та виїзні бригади. Виїжджають на місця, щось роблять руками, хтось працює головою, люди одні приносять, інші уносять, приймаються заявки, відправляються. Тобто вже налагоджений організм, налагоджена система роботи, як на звичайному підприємстві. У всіх волонтерів тут одна мотивація. Мотивовані на перемогу. Це наше місто. І всі розуміють, люди, які тут працюють, що ми тут всередині, хоч ми не воєнні, це гражданські, мотивовані захищати своє місто зсередини. Ми всі розуміємо, що наша була перша задача – це кругова оборона. Зробити так, щоб враг сюди не приїхав.